спробувати подолати, ну скільки зможете метрів, саме на інвалідному візочку. І з тростинкою. Я вам, знаєте, що скажу, не стидайтеся. Ми вже всі пробували, вже всі сиділи. Це дуже зручно. Рухатися можна швидше, аніж ногами. Але єдине, якби ще була та доступність, про яку ми з вами говорили, то було б взагалі. Давайте попробуємо. Давайте. Давайте. Якщо можна, ми за професіоналами, скажімо так. Так, а куди ми будемо? А сделайте мне еще. Никаких опознавателей не было. А то лимане будет? Куда мы должны доехать? Ну, до ближайшей остановки попытаться Вот и проблемы, да, Олег Евгеньевич? А не ловите, может, потому что опыта нет. А вы помашите, да, уже? Да не знаю, что это за проблема. Да. Не проверяем, где у меня. Сделай, девочки, приятно. Заряжи это. Хотя кажется небольшой. Хочешь, я как бы незручно. Я так понял, здесь нужно на каком-то напасту, чтобы два раза. Я вообще на Слидинского, с Октябрьского. А с Киевского, с Ленинского есть кто-нибудь? У нас наш бой, архитектор и я. Я люблю вас. Я Киевского, наш первый заступник, еда на этом самом, на коляске. Боже, какая прелесть. Боже, какая прелесть. Пришел до слез заступник головы. Ну, поехали на улицу. Ну, я не посмотрел, что шло, обо все или нет? Так, Олег Евгеньевич, будете съезжать, вы же притормажите. Да, вот уже круто. Або за перила, або за перила. Тут ще навики, звісно. Я так як поїхала з аристократом, щоб не вбили. Ще треба. Треба вміти. Групіруємося. І раз, скажи на катання. Давайте почекаємо всі, хто там зібрався. А вон порожок не переїде. Ногами не помагай! Ногами не помагай! Что-то у меня подозрение, что вы активно займетесь этим вопросом. Не забудьте притормозить руками, потому что колеса будут бегать швидко. Або тут, або за перила. Тут, в принципе, как бы еще навыки. Там еще поровненько едете. Вот теперь вы понимаете, почему перила должны быть обхватываемые. Причем наверх вы за ними снимаетесь. А назад ви з'їжджаєте, тому вони різні висоти, ще висота для людей з зором і таке інше. З милицями. Юзом йде, ага. Є ще одна. А тут я. І ще одна коляска пропала. Олег Євгенійович, у нас... Погнали. Не, ну, я б такой, ви вже пробували? Ні, я перший раз. Тут ще навики важливі. Може, ми желаємо? Почекайте, у нас же ж люди ще не зрячі йдуть. Пускай доганяю, так. Наталія Юрійович, ви побачили, який буквально невисокий порог? Менее 5 сантиметрів, це вже слов. Навіть не мог себе представити. Ніколи б не заметив. Так, я теж. Я думав, там нормально все. Можете немножко попробовать. Если что, встанете и побежите. Не, руки рабочие. Не, нормально, колесо побольше и проще.
А там дальше заезд. А, заезд. Да, поехали. Разгоняться не можно. Я думаю. Там их остановка. Тяжелее. Вот как-то так. Нет,
Зверніть, будь ласка, увагу, 117-й П. Перший тролейбус, який обладнаний системою. Може, я троїх не можу перенести? Ну, ви з низькополи, ви могли ближче сісти. Я б тоді дуже... Все, поїхали, поїхали. Їжджай, їжджай. Зрозуміло. А тролейбус... Скажите, пожалуйста, вы ехали в троллейбусе, озвучку только сейчас включили или много остановок назад тоже говорили? Говорили, я все говорили. Спасибо большое. И на иностранном, и на... Начали ставить на троллейбусах за 10-15 из троллейбуса. Такое у меня вот Що ви є людина з інвалідністю, у вас приїзд в нашому транспорті безкоштовний. А в нас наступна зупинка – університет. А в нас є ощущення, ну, незручні, скажімо так. Є незручні, зм'яко говорять. Ну, я очікував гіршого, якщо чесно. Да, але все одно є над чим працювати і дуже багато над чим працювати. І в першу чергу свідомість треба міняти. Ми повинні до всіх толерантно відноситися і допомагати цим домовляючи. Вас
Продовольственный или куда? Більш-менш нормально. Так, ну що, якщо сам, не можу. Можна прийти от у вас, коли там в Катерині? Десь, якщо вона сказала, що... Це не варто, знаєте, не дайте тема на цьому. Поїдете за її, так? А там ні. Что скажете, Виталий Юрьевич? Ну, звичайно, інше відчуття, коли ти зверху дивишся на ті пандуси, ті під'їзди, ті схили, то вони здаються пристосованими для доступу інвалідів, людей з обмеженими фізичними можливостями. Насправді, іноді невеличкий ухил є неподоланною перешкодою. І, звичайно, відчуття на своїй шкурі, воно надзвичайно ефективний метод для уявлення реальних проблем і що з ними треба робити. Понятно, спасибо. Видел, вы пробовали себя незрячим бы испытать? Пробовал, это ужас, просто ужас. Как люди это переживают, как они могут выйти, я буквально 10 минут пытался выйти из дома культуры городского, просто найти выход, это проблема, это большая проблема. Я считаю, мы уже с представителями людей с ограниченными возможностями, мы уже пришли к выводу о том, что к угоде, про то, что мы звернемось до... Попробуем, начнем, по крайней мере, обратимся к владельцам торгового центра «Мир», для того, чтобы они там помогли оборудовать каким-нибудь образом переход. Светофор, звуковые сигналы, для того, чтобы людям было проще выходить. Хотя бы начать с этого. Потому что людям с такими вот проблемами жить в сегодняшнем городе – это колоссальная проблема. Вы, кстати, снимите вот буквально вот. Да. Как на этот пандус можно заехать? Яма, ложбина и потом пандус за 3 сантиметра. На него запрыгнуть просто невозможно. Это вокруг нас, это проблема, которую мы просто не видим. А для людей это... То есть вы включаетесь? Да. Будем стараться.